Традиційна дорога партизанською тропою, і люди у цілі. Вклоняються могилам і займаються справами. Відновлюють курені, підправляють камені, наводять навколо лад. Завітали до музею і гості. Молодь, яка ще школярами відвідувала це місце, вирішила 9 травня 2011-го вшанувати пам'ять про мужніх партизан, послухати тишу лісу. Говорять, що багато чули та читали про життя хлопців та дівчат в Івановському лісі. Приїхали з Луганської області, ось село Розкошне. От, почтіть пам'ять наших дідів, прадідів, наших родственників, рідних, близьких, неізвісних солдатів, які тут віддали свою життя, наш мир. За то, что мы живем. И вот с такими вот мыслями благодарности мы решили почтить их память, приехав сюда, на места боевой славы, чтобы посмотреть, прочувствовать ту энергию. Вот вся семья собрались, показать вот малышам, вспомнить историю самим, прочувствовать этот праздник. Хочется, чтобы все помнили это, чтобы не ушло с годами. Уходят ветераны. Сегодня очень мало их было. С каждым годом меньше и меньше. Хочется, чтобы помнили об этом, чтобы не забывали. Багато краснолучан побували у музеї під відкритим небом. Деякі приїжджали сюди не заради екскурсій. Вони створювали музей, зберігали історію, відпочивали душею. І зараз люди старшого віку говорять, що це місце виховало ту молодь. І залучає до минулого теперішню. Мене син Олександр ходив на цю партизанку ще дуже з ранніх років. Я дуже задоволена, що він ходив, делав для общества якесь полезне, ніяк не зв'язувався з хуліганами. Я моя душа спокійна була. Хороші всі дівчатки, мальчики, його колеги і по школі, по цьому партизанки. Всі з кожного чоловіка можна великий примір брати. Руководитель Романов, він все життя віддав, хоч можна сказати, здоров'я для цієї партизанки, а того чоловіка він жив, живе і буде жити. Я люблю його книги, я читаю кілька разів, звісно, годи вже такі преклонні, але все одно стараюся від нього прочитати, хоч 2-3 листочки, як треба жити, як треба цінити кожного чоловіка, кожну пам'ять, щоб вона була в народах, в серцях, не займатися нехорошими ділами. А примір показувати всі молодіжі, зберігати, а то покоління з покоління передавати. Дуже вчительний примір. Завдяки справі багатьох людей про музей дізнається все більше людей. До нього приїжджають здалеку, відвідують вперше та повертаються знову. Рішили свою поїздку посвятити 9 маю. Встретитися з донецькою командою, пообщатися, посмотрети места бойової слави. Ну я, например, я в Луганске, я проезжал сюда, я видел звезду эту, здесь я не был. Да, я здесь тоже не был. Хотя всю жизнь в Луганске живу, то есть, ну, а стоило посетить, конечно. Ну, вообще, мы очень часто посещаем места интересные. И так как сьогодні 9 мая, решили как раз именно сюда и приехать. Не просто так завітала сюди малеча. Прийшли допомогти, чим можуть. А саме підтримати відвідувачів та вшанувати похованих. Куди б не йшов, не їхав ти, не здесь остановись. Могилі це дорогой, всім серцем поклонись. От он, не вернувшись із боя, вийшовши на лінію огня, для того, щоб заслонити собою родину, товаришей, мене. Вас поздравляю з Днем Победы. Готово. Праздники будніся знову і знову. Помнім і ценім. Для нас ви як зірки. Мир на землі вашим подвигом создан. Ще довго біля меморіалу загиблим конникам горіли факели, які в ці дні запалюють поруч з плитами члени клубу «Подвиг». Побачити їх можна здалеку, а поряд з пам'ятним місцем чутно розмови, спогади та розповіді. Олена Тарасенко та Наталія Романова. Новини телекомпанія «Луч».